Олеже Володимировичу, якщо ви не проти, я б нашу розмову хотіла розпочати із заяви народного депутата Євгена Шевченка. Він заявив про те, що Залужний 7 місяців піарив контрнаступ, а потім пішов у лоб туди, де нас чекали росіяни. І він взагалі у цьому самому відео ставить під сумнів авторитет Валерія Залужного, навіть каже про його заміну, мовляв, ось тоді будуть прориви. Також він ставить питання, де відволікаючі маневри, каже, що про F-16 все це вигадка, що вони можуть все зробити. Скажіть, будь ласка, на вашу точку зору, чи свідомо він поплюжить, ну, скажімо так, імідж Валерія Залужного, робить він сам чи за чиєюсь вказівкою, і от чисто з військової точки зору, от ці його претензії, як би ви розцінили? Я скажу так, що це почалася ще масштабна кампанія по дискредитації генерала Залужного. Вони не змогли зробити чистку в воєнному керівництві країни. Пам'ятаєте, оцей перший крок вдався, зняли командувача сил спеціальних операцій з подання міністра, який в військовій справі взагалі не розуміється. І я думаю, що навіть не розуміє ролі місця кожного з цих генералів, на яких він там начебто готував подання. А потім суспільство заступилося за це. Тепер пішла хвиля дискредитації, що він такий поганий і він не справляється. Я скажу так, що з точки зору військової все було зроблено абсолютно вірно. Ми почали контрнаступальні дії на 4 напрямках одночасно з метою розтягнути сили ворога і виявити найбільш слабкі місця. До речі, ми їх виявили. І я вже неодноразово казав, що з точки зору військової рахувати квадратними кілометрами сьогодні не варто. Сьогодні варто рахувати кількістю знищеного особового складу, техніки і озброєння, наскільки послаблено угруповання російських військ і його бойовий потенціал. Воно навіть може, там зараз фіксується там невеличке зростання в чисельності, але в бойових потенціалах стосовно оснащеності і навченості військ, то воно знижується і доволі суттєво знижується. Це що стосується наступальної операції. Те, що росіяни підготувалися, то це треба віддати належне нашому ворогу, що вони не гаяли час і вони не граються, це ще раз підтверджує, що вони не граються в дурниці. А це дуже серйозний ворог, з яким треба рахуватися і з яким треба боротися. І, до речі, ми неодноразово з вами теж обговорювали про те, що тут не стільки наша, ми будемо так казати, ну не провина, я би так сказав, наша доля в тому, що вони так укріпилися, скільки наших партнерів, тому що переконати їх надати нам необхідну кількість техніки озброєння для більш скорішого формування гвардії наступу, як це було навесні поточного року, то було дуже важко. Тільки сьогодні ми починаємо там отримувати перші результати нашої роботи в плані зміни точки зору і зміни політичних напрямків наших партнерів. Ну, наприклад, Німеччина, яка там вдвічі готова сьогодні збільшувати нашу військову допомогу. Ну і на завершення F-16 тут взагалі застосував, я так зрозумів з заяви цього народного депутата, що мова йде про застосування F-16 в якості штурмовика, тому що там про танки, про передній край. Ні. Це взагалі говорить про те, що людина не розуміє, що це многоцільова платформа, яка може бути застосована ще й в іпостасі винищувача, перехоплювача і бомбардувальника. І сьогодні навряд чи хтось говорить про передній край противника. Чому? Тому що ми знаємо, що у нас головне завдання – це вибивання систем ППО і РЕБ ворога на передньому краї. А в повітряному протистоянні наше головне завдання – боротися з авіацією противника, а не використовувати F-16 в якості штурмовиків. І я скажу так, що в нас, якщо ми подивимося тактика, що F-16 зможе суттєво вплинути на ситуацію на фронті, чому? Тому що
Якщо ми подивимося перелік ракет, які може застосовувати F-16, то останні модифікації цих ракет дають дальність до 300 кілометрів. І від 50 там, до 180, і останні розробки до 300. Це говорить про те, що ми можемо за рахунок дальності застосування ракет повітря-повітря, класу повітря-повітря, ми можемо гарантовано збивати чи боротися з літаками, які збрасують сьогодні оці управляємі керовані авіабомби на позиції наших військ. Оце забезпечить нам стійкість нашої оборони і збереження життя наших військовослужбовців. Оце проблема для нас. І саме для цього нам потрібні F-16, для того, щоб вести повітряний бій і дистанційно на перших етапах, а також боротися за допомогою озброєння, яке піднімає F-16, боротися з системами ППО і системами РЕБ противника. Так що тут я взагалі не бачу, я би навпаки сказав, треба віддати генералу Залужному належне, що він в таких умовах постачання техніки озброєння, в таких умовах ситуації на лінії фронту з переважаючим нас противником, він зміг сформувати гвардію наступу, він зміг досягнути таких успіхів в плані наступальних дій. Скажіть, будь ласка, якщо ви говорите про те, що це цілеспрямована так дискредитація Валерія Залужного, а в чому основна причина, і чи не вважаєте ви, що таким чином ми граємо на руку ворога? Так, внутрішні сварки зазвичай грають на руку ворога з одного боку. З іншого боку, я так розумію, це внутрішньополітична ситуація. Скоріш за все, замість Залужного потрібен генерал, який буде слухатися політичне керівництво безоговорочно і виконувати будь-який наказ. Відступати – значить відступати. Припиняти вогонь – значить припиняти вогонь. А не висловлювати свою думку і давати пропозиції стосовно подальшого організації ведення бойових дій. Я думаю, саме це і може служити основною причиною того, що і з'являється оцей скандал з поданнями, і зняття командувача сил спеціальних операцій, і поява заяви з боку народних депутатів, таких як цей. Скажіть, будь ласка, а скандали з поданнями, так, про те, що писала «Українська правда», про те, що готує міністр оборони подання на про те, що може ще змінити трьох генералів, мова там про генерала Наєва, йшла про генерала Тарнавського і Осташенко. Так, скажіть, будь ласка, це вже, і, до речі, потім у Міністерстві оборони сказали про те, що ця інформація не відповідає дійсності, які поширюють засоби масової інформації. Ця історія вже закінчилася чи ні? Ця історія закінчилася, але така заява, як депутата Шевченка, це наступний крок цієї історії. Взагалі-то ми спостерігаємо, я би сказав так, цілеспрямований такий масштабний план, який має декілька напрямків. Не вийшло з поданнями, дали задній хід, тому що суспільство так різко відреагувало на такі інформацію. Почали дискредитацію в плані заяв, що ай-яй-яй, як все погано, все програли, все невірно зробили. Це все один ланцюг, це все одна політична направленість з боку політичного керівництва. В Офісі Президента говорили про те, що ніякого конфлікту немає, ми пам'ятаємо, так, ми ці були заяви. Олеже Володимировичу, а на вашу точку зору, аби зняти ось ці питання, так, про те, що чи є ось цей, скажімо так, непорозуміння, чи немає, чи є ось цей скандал, от який крок зупинив би все це? Я думаю, що якби була політична заява, принаймні, якщо мова йде про главкома, то це повинен зробити президент, як мінімум. Він повинен вийти і сказати, є конфлікт чи немає конфлікту. І після такої заяви, таких вкидів, як зробив Шевченка, не повинно бути взагалі. Або політичне керівництво треба жорстко реагувати на такі... Це ж, дивіться, тут люди навіть не розуміють, що вони роблять. Справа у тому, що сьогодні
головним органом управління є ставка Верховного Головнокомандувача. І всі військові операції затверджує президент як Верховний Головнокомандувач. Так якщо ви льєте бруд на генерала Залужного, то ви в першу чергу льєте бруд на Верховного Головнокомандувача. Розумієте, ви ставите під сумнів його підпис на всіх планах бойового застосування наших військ. Ось що не розуміють такі люди, які роблять такі заяви. І я думаю, що тільки заява президента в цьому сенсі повинна покласти край оцим всім суперечкам і цій напругі в суспільстві, яку на сьогоднішній день створюють деякі. І треба виправити помилку. Бачите, життя показує, де є слабкі, де сильні сторони. От зараз ми отримали з вами слабку сторону закону про оборону України, де чітко розмежували повноваження, але не, як з'ясувалося, не до кінця. Не може. У нас подвійна система управління в Міністерстві оборони створена. Є цивільна частина, є військова частина. Цивільною частиною керує міністр оборони, військовою частиною керує головнокомандувач Збройних сил України. Все, що стосується цивільної частини у міністра оборони через Кабінет міністрів, через прем'єра є вихід на президента, він вирішує ці питання, така вертикаль підпорядкування побудована, а от у головнокомандувача, у нього прямий зв'язок з президентом, з Верховним головнокомандувачем, особливо в період воєнного стану. Так от треба от депутати замість таких заяв повинні сьогодні сісти і внести правку в закон і розмежувати, що не може цивільний міністр сьогодні готувати подання на зняття і призначення військових, вищого військового керівництва. Це може робити тільки головнокомандувач. І ще в мене одне питання, якщо дозволите. Скажіть, будь ласка, а чи ці скандали, вони пов'язані із можливим проведенням президентських виборів наступного року? Я думаю, що насчет виборів важко сказати. Я думаю, що вони можуть бути пов'язані з можливістю перемовного процесу, про який зараз сьогодні говорять як на Заході, так і в Україні. Хоча це може бути, тому що... А що маєте на увазі? Я маю на увазі ці розмови, особливо на Заході, які пішли сьогодні. Це що мир в обмін на території. Ця хвиля там пропозицій, і Расмусен висказує такі пропозиції, і там від інших політиків лунають такі пропозиції, що давайте там і частково приймемо Україну в НАТО. Тут різні варіанти. Я думаю, що це пов'язано, скоріш за все. А вже потім мова може йти і про політичні рейтинги. Я маю на увазі пов'язані з виборчими кампаніями. Чому? Тому що я би виборчу кампанію відніс трошки далі. Чому? Тому що сьогодні дійсно проводити вибори в умовах воєнного стану і в умовах такої кількості тимчасово переміщених осіб, коли обчислюється вона мільйонами, проводити фактично нереально. Я скажу так, що в Німеччині перші вибори відбулися, якщо я не помиляюсь, через три роки після закінчення Другої світової війни або активних бойових дій на території Німеччини. Так що тут вибори поки що це така перспектива більш віддалена, а от різні пропозиції. Справа у тому, що Російській Федерації треба з 1 січня зупинити війну будь-яким способом, у будь-якій. Тому що Путін не хоче, якщо вони будуть далі грати в проєкт Путіна і він буде висуватися, то він не хоче, щоб під час його передвиборчої кампанії сталося щось погане. В плані там втрати території або успіхів наших військ на полі бою. Тому вони і проводять таку масовану кампанію стосовно того, що давайте мир в обмін на території, знов дістали стару платівку, і там решта пропозицій в якості пряника застосовують нам, давайте приймемо Україну в НАТО. Не цілком, а по частинах. Щось таке
Хоча це протирічить здоровому глузду на сьогоднішній день. Леже Володимирович, але цю пропозицію екс-генсека НАКа так Расмусена в офісі президента назвали неприйнятною. Тобто реакція була. Але дивіться, була не те, яка ще цікава реакція. Міністерка оборони Нідерландів заявила, що ця пропозиція є творчою ідеєю. Ну, творча ідея, то знаєте, як я художник, я так бачу. Ну, от приблизно так, якщо переводити на простий. На просту людську мову. От. Так що, ну, тим не менше, ви ж розумієте, що якби це там хтось там заявив з перехожих там, при опитуванні на вулицях, да, це одне. А коли це говорить бувший генеральний секретар НАТО, то це зовсім інше. Бувших політиків не буває, ми ж з вами знаємо. Кожного політика, навіть на пенсії, є своя політична вага, є своя політична аудиторія. Тому такі заяви просто так не робляться. І я думаю, що можливо, ця ремарка стосовно його заяви я так розумію, це ж нідерландська, вона ж колега, да, міністр оборони. Так, міністр оборони. Так, міністр оборони. Так от ця ремарка саме для роз'яснення ситуації, яка складається. Вони, до речі, стоять на нашому боці в плані військової допомоги і в плані розв'язання нашого конфлікту силовим шляхом і відтворенням територіальної цілісності і суверенітету України. Добре, Олеже Володимировичу, Андрій Єрмак так перебуває з робочим візитом у Сполучених Штатах Америки, і він там заявив, що Україна відвоювала 50% своєї території. Цікавий який факт, що він поїхав напередодні якраз оце сьогоднішньої зустрічі Байдена із Сі Цзіньпінем. Тобто він поїхав, аби посилити наші позиції там, і чого, власне, ви очікуєте після його приїзду? Тобто з якими новинами може повернутися Андрій Єрмак? Ну, я не знаю, з якими новинами він може повернутися і чому напередодні. Я думаю, що навряд чи там це вплине на перемовний процес, тому що такі зустрічі, як перших осіб, вони плануються заздалегідь. І згадайте, коли ще Блінкен починав роботу цих зустрічей на рівні робочих груп по узгодженню позицій щодо зустрічі. І останні буквально були місяць тому. Там все узгоджено, там є то тільки потрібна особиста зустріч для того, щоб затвердити або не затвердити ці плани. От, які вже відпрацьовані і ітоговий документ, в тому числі проекти того документу, відпрацьований заздалегідь. Тому ні, такі візити ні. Це перше. Друге, статус очільника Офісу Президента, це держслужба. Це міністерська посада. Я поки що не розумію, як сприймати в якості, кого Андрій Єрмак поїхав в Сполучені Штати. Я не чув заяви президента, що він делегував йому якісь повноваження стосовно ведення перемови від імені України на сьогоднішній день. От так склалося, тоді давайте будемо чекати результатів цієї зустрічі, які вони будуть мати політичну вагу і юридичний статус, скажімо так. Тому тут дуже важко щось сказати в цьому контексті. А що буде хорошою для нас новиною для України, а що поганою? Хорошою новиною для нас було би те, що Сполучені Штати врешті-решт проголосували законопроект стосовно виділення коштів для військово-технічної допомоги Україні. До речі, судячи з того, що післязавтра закінчується термін тимчасового бюджету 17 листопада, да? І з 18 листопада, з 0 годин 18 листопада повинен був початися так званий шатдаун, тобто припинення фінансування уряду Сполучених Штатів Америки. От. Но судячи з новини не дуже гарні, в тому сенсі, що судячи з того, що вони вчора проголосували знов тимчасовий бюджет, і там на декілька місяців останній там закінчується, по-моєму, 2 лютого. Дата така була. До лютого місяця, скажімо так. Це дуже погано. Чому? Тому що це говорить про те, що політичні чварки і протистояння будуть продовжуватися, що домовленості між сторонами в Конгресі, єдинства в Конгресі Сполучених Штатів немає.
Поки вони не приймуть основний бюджет, говорити про те, що вони завтра проголосують нашу допомогу, на жаль, не доводиться. А ми знаємо, що вона, гроші розраховані до 31 грудня. А далі? Що далі? Оце величезне питання. Потягне Борель вже, Жозеп Борель, головний цей очільник закордонного сектору Європейського Союзу, він говорить про те, що Європа повинна сісти і порахувати, щоб взяти на себе компенсацію зниження того обсягу техніки і озброєння, які може відбутися в результаті оцих політичних чварах чи непорозуміння в Конгресі Сполучених Штатів. От. Німеччина, ми знаємо, знову ж таки, згадаємо ще раз Олафа Шольца, дякуючи йому, що вони готові вдвічі збільшити нам військову допомогу. От. Так що от тут для нас головна проблема. Олеже Володимировичу, але ж Сполучені Штати – наші головні союзники, правильно я розумію? І якби основну частину того, що ми отримаємо, це якраз Сполучені Штати. Ну, скажу так, давайте так. Я рахую, що головними політичними союзниками на нашої країни в цьому протистоянні все ж таки є Великобританія. Британія, вона ідеолог оцього всього протистояння. А дійсно, як локомотив в плані надання військово-технічної допомоги, то да, тут Сполучені Штати. Ну, скажу так, що той же самий Європейський Союз цілком може замінити нам Сполучені Штати. Цілком. Техніки озброєння досталь на європейському континенті і в странах Європейського Союзу для того, щоб забезпечити Збройні Сили України в протистоянні. І до речі, для Америки тут ще одна є загроза. Справа в тому, що Європейський Союз може зіграти свою гру. І якщо допомога від США почне спадати, і Європа почне брати на себе основну частину допомоги, врешті-решт вони можуть прийти до того, що враховуючи наші бойові потенціали, нашої армії, вони можуть створити сили безпеки у Європі. Це страшний сон Сполучених Штатів, тоді... Як в 70-х роках казали на мітингах, Янки Гоухов, коли холодна війна починав, коли там трайдени перші розміщали в Європі. От це може відбутися, Шрьодер це питався зробити, коли починав об'єднання Європейського Союзу, створення. Так от в політичній програмі створення він першим пунктом написав створення сил безпеки у Європі. Клінтон тоді почав вторгнення в Югославію, для того, щоб повернути Європу на долар, і на розрахунок в доларах, і на довести Європі, що крім НАТО, іншого безпекового органу немає. Так що сьогодні для Сполучених Штатів подвійна загроза. Мало того, що втратити контроль над ситуацією в Україні, а ще і можливо отримати проблеми в стосунках з Європейським Союзом. А сьогодні, до речі, є інформація, що Польща і Франція ведуть перемовини з Німеччиною, щоб уряд Німеччини дозволив передавати танки «Леопард» Україні. Цих танків на європейському континенті дуже багато. І вони можуть в повному обсязі забезпечити потребу саме в бронетехніці нашої армії. Якщо вони домовляться з урядом Німеччини і уряд дозволить озброєння концерну Rheinmetall, вибачте, передавати Україні, то тоді питання, ну, а де тут Сполучені Штати тоді? Тобто, якщо зміниться підтримка Сполучених Штатів, то тоді її просто замінить Європа? Я думаю, що так. Європа замінить. Сьогодні ми сформували фактично в більшості політичного істеблішменту європейських країн ми сформували думку, що безпека Європейського Союзу сьогодні вирішується на полі бою в Україні. Олеже Володимировичу, а ви погоджуєтесь із тезою Андрія Єрмака про те, що війна вже подолала позначку у 70%? Коли він порівнював війну зі 100-метрівкою і сказав, що 70 метрів ми вже пробігли, а 30 будуть найважчими. Ну, я не знаю таких прецедентів
в історії не було. Справа в тому, що ніхто не може сказати, скільки буде ця війна ще тривати. Рік, два, п'ять, або може місяць, два, три, хто його знає. От тут навіть не знаю, що прокоментувати, я ще не знаю таких випадків, коли так війна програмована велася і починалася і закінчувалася. Починаються раптово війни, ніхто не очікує, і вони починаються. Ми теж, ну от я принаймні не очікував, тому що на здоровий глузд спирався і розумів, що така кількість військ недостатня для захоплення всієї України, ну принаймні її хоча б її половини, східної половини. От. Але сталося, Путін віддав наказ і пішов. Ми не очікували, що Російська Федерація підірве Каховську греблю. Всі розуміли, які будуть наслідки. Вони її підірвали, врешті-решт. От. Так що, ну, те ж саме можна сказати, привести безліч прикладів і в світовій історії, як починалася Перша світова війна пострілом, да, терориста на Балканах з вбивством принца Фердинанда. Як Друга світова починалася, те ж саме, раптово. І як вони закінчувалися, ці війни? Ніхто не мог передбачити, що сьогодні чи завтра війна закінчиться. Видання The Economist дуже важко сказати. Пише про те, що західні аналітики можуть і схиляються до точки зору, що війна ще може тривати 5 років. Так, будь ласка, тоді звідки 70%? От якщо дійсно The Economist написав, що деякі аналітики висловлюють, що і 5 років може тривати війна до 30-го, так, там майже до 27-го, до 30-го року, ну різні прогнози, я теж їх бачив, от, так, тоді ми тільки перші 30% пройшли, якщо вимірювати, або то і менше. Так що, ну, це більш політична заява, не знаю, чому вона так зроблена, із яких міркувань була названа цифра 70. Олеже Володимировичу, будемо слідкувати за подіями, але перед цим, будь ласка, три бліц-запитання для вас підготувала. Попрошу відповісти вас. Скажіть, будь ласка, чи переглянуть виробники боєприпасів у країнах ЄС свої експортні плани, аби допомогти Україні? Все буде залежати від позиції Єврокомісії. Якщо Єврокомісія зацікавить їх так, щоб вони погодились на розгортання виробництва або його на його створення, то тоді переглянуть. Якщо ситуація в політичному контексті, економічному не зміниться, то Європа залишиться на тих позиціях, на яких є на сьогоднішній день. Тобто з тими обсягами випуску, які вони мають. Чи вдасться Байдену переконати вплинути Сі на Іран? Думаю, що навряд чи. Китай ніколи не йде на якісь конкретні кроки, які мають кінцевий результат. Китаю буде дуже вигідно мати таку собі відкриту рану, яку можна посипати сіллю в будь-який момент. Тому, скоріш за все, навряд чи. Чи побачимо ми знищення виробництва іранських безпілотників на території РФ? А оце цілком імовірно. Причому там, де і Підмосков'я зараз є вже інформація, будується посиленими темпами, будується завод по виробництву безпілотників типу Шахет-136-131. Тут можна майже зі 100% гарантією сказати, що принаймні ми будемо намагатися уразити ці підприємства.